Історія ще не знала більш загадкової постаті. Я знаю, хто ти. Ти Яструб. Він був благородним лицарем, а став злочинцем. Він убив графа, хапайте його! Летить мене за маленьку пастку. Уникнути шибениці я можу, відшукавши справжнього вбивцю. І лише кохання врятує все. Пристрасті вирують серед ненависті і обману. Але ти кохаєш іншу. У мене немає сумнівів. Ви більше не можете хитрувати, викручуватись і гратися з вогнем. Дивіться у вихідні о 17:30. Пригодницька сага за мотивами творів Патріса Пелерена. Яструб.